Дев'ятий рік поспіль у середині грудня проводиться відкритий чемпіонат міста з боксу. Старт присвячений видатному тренеру Сергію Волкову. Однак цьогорічні змагання були дещо особливими. Это девятый турнир решили провести с пользой для Федерации бокса Украины, с пользой для формирования национальной сборной Украины по юниорам. Так называемый турнир – это открытый чемпионат города Запорожья в рамках турнира сильнейших боксеров Украины. Это означает по восьмеркам. Благодаря старшему тренеру национальной сборной Украины были вызваны самые лучшие юниоры. Это 6-й и 7-й год. И поэтому на данный момент старший тренер присматривается и в формировании, возможно, формирование национальной сборной. Тож, найсильніші боксери України боролися не лише за нагороди. Ці змагання були першим етапом формування збірної команди 2006-2007 років народження серед юніорів. Турнир, который проходит в этом году, собрал большую географию боксеров практически со всей Украины. Очень конкурентные бои проходят. Старшему тренеру есть на что посмотреть. На змагання завітав і сам старший тренер збірної Віктор Петров. Ще у півфіналі він придивився до лідерів змагань, серед яких була і Запорізька область. До фіналу вийшло 10 запорізьких козаків. Тут дуже великі традиції, дуже багато боксерів, які себе зарекомендували і на міжнародному рівні. Я думаю, що не в одній, а може в декількох весових категоріях, що будуть і збірники України, і Запорізької області. Микиті Арканову 14 років. Його хобі – рибалка, а ось бокс – це життя. Кожні змагання, кожна перемога і поразка для юнака – це шанс бути ближче на один крок до своєї мрії – стати чемпіоном України. Втім, сьогодні у фінальному поєдинку фортуна залишилася на боці суперника Владислава Дуброва. Хлопці билися у ваговій категорії 44 кілограми. Треба було його по сторонам розкидувати, от. А я просто по прямой назад шел і все. От. Ну і отчасти теж фізичної підготовки не вистачало, тому що ну, під кінець вже здох, руки упали. Я просто розумів, що він все время напором йде, от, і розумів, треба зустрічати. От. Ну, зустрічав, ну, а за його передню ногу заходити не заходив, коли він на мене біжав. Ну, що змог, то зробив. Фінал. Вагова категорія 46 кілограмів. Олександр Федотов представляє Бердянськ. Проти нього – Євген Попов з Мелітополя. Більш досвідченим є Олександр, який у свої 14 років має звання кандидата в майстри спорту. За свою спортивну кар'єру Олександр провів 46 боїв, з них 41 раз переміг. Сьогоднішній бій – плюс ще одне золото. Соперник був доволі тяжкий. Победил я благодаря усердным тренировкам. Результатом я доволен, но хотелось бы отбоксировать лучше. Другий етап відбору до національної збірної відбудеться у Харкові. Це буде турнір імені Дальниченка. У цих змаганнях участь візьмуть команди «Україна-1» та «Україна-2», а також команди інших держав. Микита Карпій, телеканал «Зет».